Категорично вітаю 18 жовтня. Поздравляю з всесвітнім днем чи глобальним днем жіночого щастя. Бажаю нашим другим половинкам, прекрасним представницям людства, перш за все, власне, здоров'я, щастя усілякого їм самим, їхнім сім'ям. У наших наукових дослідженнях ми якраз приділяємо жіночому щастю, взагалі якості життя, пов'язаній пов'язаному зі здоров'ям, велику увагу, репродуктивному здоров'ю жінки і благополуччю її дитини. І так само, як і в освіті, і в менторстві зі здоров'я, і в бізнес-консалтингу медичних підприємств. Будьте здорові, наші любі, щасти вам!